дружні, з вами Денис Дружній. Коротше, я сказав вам в YouTube шортах, що будемо сьогодні знімати на піцу, оцю фішки піца з куркою та оливками. Це при умові, що мамин телефон зремонтується. На жаль, майстер, який називається Дмитрій, не знаю, комусь треба знати, якого звати, підвів маму, підвів мене, і ми сьогодні, на жаль, піцу не знімаємо. Вибачте, я пообіцяв у шортах, ну буде, що я вас підвів. Я розумію все, але розумієте, ця камера небезпечна. Цей татовий телефон небезпечний, тому що він може не зняти відео. І що вийде, що я пусто потрачу, просто наїмся, а воно не зніметь, розумієте? Тому вибачте, але відео з піцею буде, коли вже буде готовий телефон. Я не знаю, коли буде той готовий телефон, поняття не маю. Він підвів і, скоріше, завтра, напевно, також підведе. Може, вже завтра буде готовий. Хезе, я не знаю. Чесно, я не знаю. Я винуватий сам, що я втопив, і тепер... І тепер муки. І тепер страдаю, та. Тому такі справи. Сьогодні в нас тоді реакція переноситься та з піцею, так як перенісся тук. Ну, тук все одно на 20 травня, але так як ми... Пам'ятаєте, я купив макарони, та? До речі, макарони. Де вони, ті макарони? Я навіть не знаю. Є ті макарони чи нема тих макаронів? Ага, ну бачите, все у мене тут. Коротше, макарони також перенеслися, то мав бути 21 число. Значить, 21 травня будуть також макарони, я знімлю наперед чи що? Або ні, я знімлю 30 квітня макарони, якщо буде її телефон. Тому, вибачте, піца сьогодні не буде, а буде сьогодні у нас спеціально відбивна з картоплею. Я подивився у свою студію, так ми реагували. Ми реагували з іншим салатом. А сьогодні у нас овочевий салат з... капустою, помідорою. Йду запитався, як називається цей салат. Запитався, поїхали до заставки. Денис Дружній реагує. Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на відбивну з картоплею з овочевим салатом. Латом. Дивіться, поки що грів. Ну, воно вже остило. Купа часу пройшло. Давайте ще раз ставимо і зачитаємо ваші коментарі. О, до речі. Ті, хто писали, що психушка за мною страдає. О, ці таблетки я п'ю. Всі таблетки я також п'ю, аби заспокійливе. Це також заспокійливе. Всі ці таблетки я заспокійливе. Так що психушки мені не треба. Мені треба цих таблеток. Тому, щоб ви не писали, що психушка за тобою плаче, ти тидити і тепе. Добре, поїхали, я записав коментарі. 24.04, ну, типу вчора, може, прокоментував. Прокоментував під кліпом, бо це відеокліпом за 23.04. Джек Норріс. Легенда, дякую за музику. А дякую тобі за коментарі. Ден Клентон, у легенди вже 17,1 підписників. Так тримати день справді. Дуже дякую, Ден Клентон. Буду так тримати. І буду далі рухатись. Якщо получиться, буду далі рухатись. Як не получиться, буду стояти на місці. Добре. Джек Норріс під відео реакцію написав. Денис Дружній знову не назвав відео і не поставив прев'ю. Дивися, я поставлю під сьогодні, під вчорашніми роликами, просто ще не добрались до них руки. Сьогодні поставлю. Вже, тобто ти побачиш, так. Це знову цей Джейк Норріс написав. Відчуваю, що до кінця літа точно буде в тебе 20к. Дуже дякую, що віриш, але в мене за 2 місяці 1000 набирається. Вже було раніше за місяць. Тобто давай порахуємо. Тобто, ну дивися, квітень лиш 100. Ого. То це травень. Хай буде червень, тобто десь до кінця червня буде 18 тисяч, це ще не точно. Липень, серпень, 19, вересень, жовтень, тобто десь у жовтні буде 20, якщо ще буде. Так що, вибач, це так не буде, як ти пишеш, але дякую, що віриш в мене. Чекаю Зюку у травні. Так, думаю, вона вже на день народження мала би погодитись. До речі, вона читала ті коментарі, що писали там, хочемо Зюку, вона дуже мені казала, мені дуже приємно, що пишуть, але я не буду, бо у тебе дуже маленькі перегляди, ну, хоче великі рейтинги. Дівчисько. Так. Люк 7. Раджу ці всі таблетки викинути в унітаз і більше не мучитись. Ну, з тими, що ми вчора з компотом. Я ще попробую кока-колу і в чай, в каву. От не буде, наприклад, ще завтра маминого телефона, та? І будемо з тими таблетками щось пробувати. Такі справи. Так. Рома Василенко. З таблету крінжану. Ну, та. Дуже крінжові таблетки. І хімічні. Нагадую, це він під кліпом написав. Нагадую музику 14-15 років. Ну, такий дабстеп. Може, 14-15 нагадує, та. Ваня і ігрушки. Денис, прошу зніміть з Люку Заврюку, скучаю за нею. О, класно, дякую. От Ваня Ігрушка це писав вчора теж. Дякую, Ваня Ігрушки. Буде
25 травня на її день народження має бути. Тому чекай її, вона має бути. На день народження вона точно зніметься, бо вона хоче ваші привітання почитати. Дякую тобі, Ваня, ігрушки, що хочеш. Молодець. Ми приступаємо це все їсти. Поїхали. Спочатку відреагуємо на що, відбивну картоплю. Потім салату. Давайте спочатку відбивну. Так, спочатку шкірочка, пихає. Шкірочка 8. М'ясо. Що це я так не розпробував? Давайте ще раз. Також 8. Картопелька. 8 балів все це. Добре, тепер давайте, я вже всю відбивну з'їв. От і казуєшся кінець. Як хто слухав, молодець. Добре. М'яса вже нема, капець, одна шкірка. Як це так? Маленький кусочок просто був. Розумієте, це відео більше салат буде, ніж відбивна. Так. Відбивна вже була. Тому в цьому відео салат. Ну вибачте, чекали піцу, але не буде. Нема гарантії, що цей відео зніметься. Мені, знаєте, теж пусто викидати гроші, ну розумієте. Ну якось тупо. Ну але хто винуватий? Дай не справді, що мамин телефон нечайно замочив. Салат може 8 і 9 балів, класно. Давайте, давайте окремо весь салат. Так, спочатку помідора. Помідора не дора. Поїхали. Поїхали. Ви запитаєтесь, яка дора? Ну та, що була пісенька, знаєте, дора, не дура, що щось, щось було там таке. Ну, типа того. Так, давайте, бо я не розсмакував. Ну. 8 балів. Перчик. Перчик не придумав. Поїхали. Гіркуватенький. Ну, а що я хотів? Типа, гостенький. Ну, не дуже гостий. Поставимо, давайте ще раз. Розсмакуємо. Ой. Не дуже подобається, 7 балів. Тепер травичка. Це капуста. Ну, капуста мені тос. А, ні, гірка, 7 балів. Тепер кольорова, тобто фіолетова. Ну, ставити 8 чи не ставити, ну? Коротше, фіолетова 7 балів. Таке. Тепер давайте ще раз все разом. А разом 8. Так. Все це разом, 8 балів хай буде. Картопелька. Подивіться, скільки в мене відбивне. За один раз все злопав. Дивіться, це шкірка, навіть м'яса ніде не лишилося. Тупо шкірка. Ні, я не знаю. До речі, на цьому відео буде прем'єра, бо я, знаєте, теж лоханувся. Я міг це відео зняти вчасно, але може би вчасно не загрузилось. Ну, в принципі, учора ті два ролика на 23-й загрузилося. Сьогодні на 14.24 треба було зняти і загрузити. Я замість того, я знімав шорти для другого каналу День Спрення. І тут 4 шорти я зняв. І сказав, що буде піца. Бо я надіявся, що буде на вечір мамин телефон. Не було. Сказав, що не зробив. І все. Ставимо прем'єру на 4.24. Бо то мало на 4.24. Якщо ти можеш, значить на 14.24. Не виходить, значить 4.24. Тому такі справи. Прем'єра. Спілкуємось разом. Вчора була, вчора була прем'єра на відеокліп, ніхто не спілкувався. Ні? Нема у чаті, може сьогодні буде. Доїдаю відбивну. Ну, точніше, вже шкірка, її остатки, залишка. Ну і салат, само собою. Це ще й відос. Ви можете сказати, та попробуй, ризикни, зніміть відос, ага. А по-перше, камера погана ця. Хоч звичайна їда, не так, знаєте, обідно, що погана камера. А на ту піцу і ті макарони, щоб так всі писали, що на кінець завезли макарони, ті кольорові, печенька.
Вже хочеться на класну, на кращу камеру зняти, розумієте? Тому не буду я на цю знімати. Я знаю, що якщо ти пообіцяв у шортах, що буде піца, дотримуйся слова, але... Ну, але, самі розумієте, ну, не довіряю цій камері. Тому нічого не можу подіяти. Будете вибачати. Ну, можна ще сказати першоквітневий жарт, хоча це вже буде не... Це вже буде тупо звучати, бо вже сьогодні на календарі 24 квітня, що вже до одного місяця першоквітневий жарт, але... Камера така небезпечна. Хочу зняла, хочу ні. Ми сьогодні з татом були на городі. Значить, що? Я купав ямочки для картоплю. Хотіли ще сажати картоплю туди з мамою, коли вона тепер прийшла би. Але пішов дощ. Відклали чи на завтра, чи... Коротше, на наступні дні. Та. Тому не вийшло. Ну, картопелька класна. Блін, лишилося, що це, а тут перчики не особо хочу їсти, але давайте. Блін. Надіюся, що зроблять той телефон, бо я не знаю, що це буде за капець. Триндець, так. І розумієте ще в чому прикол? Тато йде завтра до 5 години, тобто на ніч ще буде, на вечір прийде, я ще знімлю контент. А післязавтра йде на добу. Тільки зранку майже, я не успію зарано зняти контент і опублікувати. Капець. Що, лишилось без контента? Срака, дупа. І треба, аби вона, бо хоч до середи зробив. Ну добре, завтра він не зробить. Окей, але би на післязавтра. Це не післязавтра не зробить. Це капець. Мама каже всім не брехуни. Ну пам'ятаєте, я вам розказував до того пацана. Який він вже пацан, він вже чоловік. Василь отой. Ну, ремонтер, а, його звати Василь, та, що з телефоном там ту антенну довго був робив, потім уже той телефон дуже довго у нього було, в кінці нічого не зробилося. Що дуже довго тримав, так само цей буде зараз пару тижнів тримати. На що мені було ту банку воду наливати, хотів би для класного, для кращого ефекту, знаєте? Ти зробив класний ефект. Коротше, навіть не кажу. Допиваю і прощаюсь. Фу. Без 7 балів, більше не поставив. Тут з перцем взагалі 7 балів. Через перцем 7, але... Так як цей соєвий соус, поставлю 8. Тому, друзі, вибачайте, сьогодні не було піци. Ну, типа піцу показав, але її не їв. Тому, коли як тільки би появилось, не знаю. Може сьогодні, може завтра. Ось, що я сьогодні. Може завтра, може післязавтра. На післязавтра, мені завтра треба буде тоді зняти наперед. На післязавтра. Контент. Це капець. Телефон він не лиш. Не знаю, що буде. Побачимо. А з вами був Денис Дружній. Давайте побільше коментарі. Про лайки не знаю. Хочете ставте, хоч ні. Але найбільше напишіть коментарі. Підписка теж рахується. Тому дякую за перегляд. З вами був Денис Дружній. Всім пока. На добраніч. Пишіть, що хочете в коментарях. Так. Тому ось такі справи, ми це зняли. Надіюся, відео зніметь. Якщо не зніметь, іду розстріляю себе. Тому такі справи. Це буде десь другим разом. Все, бувайте, друзі. Пока, каже Качкозьоб Пері.